Мы все цивільні лікарі. У нас під час навчання була військово-польова хірургія, але це було декілька годин. Під час уже служби в Збройних силах нас до цього ніхто не готував. Розумієте? Військові лікарі з військових медичних госпіталів розповідали, що вони хоч і військові, але в них також такого військового досвіду не було. Розумієте? Таких конфліктів до цих пір не було, де застосовуються міномети і гради у великій кількості, розумієте, це досить важкі поранення. Це люди з відірваними кінцівками, ну, і з травмою несумісним життям. Тому досвіду в наших Збройних силах немає просто.